В останню неділю травня Олександрія традиційно відзначає свій день народження. Цьогоріч місту виповнилося 278 років. Основним місцем проведення заходів став парк імені Шевченка, де відкрили одразу три спортивні локації. Це поле для ігор в баскетбол і стрітбол, зона для занять силовими видами спорту та майданчик для воркауту, паркуру, альпінізму. Майстер-клас на паркур-зоні провів чемпіон світу олександрієць Богдан Колмаков. Починав я тренуватися на, не знаю, у мене була гірка, на БАМі, це її недавно ось спиляли, тобто там залізна була. І ми там проводили весь цей час, і був пісок. І ми там то зі столу пригали в пісок, такий у мене був паркур-майданчик. Набагато більше зараз місць для тренування дітям, набагато більше. Але хотіли б ще більше і функціональніше. На фонтанній площі парку розгорнули яскраві фотозони, влаштували виставки, ярмарки та майстер-класи. Пропонуємо нашим діткам зробити таку гарну брошечку, ромашечку, тому що наше місто квітуче і сьогодні квітуть гарно ромашечки. Майже всі заходи з відзначення для міста були організовані саме для дітей. Я буду людина-павук. Юні олександрійці не лише учасники більшості заходів, а й їх безпосередні організатори. Так, активісти з молодіжного простору «Другий поверх» збирали коло друзів поза межами свого приміщення. Вчора ми були в районі БАМу на Садовій 37 біля будинку, біля цього. Проводили заходи для молоді. Що це було? Це була ігротека, це були заняття для батьків, для молодих батьків з дітьми, і були заняття з діалогу та порозуміння, тобто на насильницьке спілкування. Як говорити так, щоб тебе почули. Сьогодні ми продовжуємо наші активності. Ми біля стадіону Ніка. Наша палаточка вже переїхала сюди сьогодні. І зараз якраз буквально відбувається арт-терапевтичне заняття, як стабілізувати свій емоційний стан. Всі заходи до Дня міста носять благодійний характер. Наприклад, можна придбати сувенірну продукцію або задонатити, щоб вас обійняв гусь обіймусь. На кожній локації розмістили скриньки для збору коштів. Їх спрямують на підтримку військових підрозділів, де служать олександрійці. Для одного підрозділу це буде станція РЕП. Вартість її порядка від 90 до 100-110 тисяч, в залежності від параметрів, які хлопці собі виберуть. Інше це буде 32-е авто від координаційного центру та олександрійців. Це буде повнопривідний бус, у нас прийшов запит для перевезення зброї, БК та особового складу. Прямо у парку влаштували фінал благодійного кіберturniru ФК-24, організований футбольним клубом Олександрія. Також тут можна було придбати першу олександрійську марку, присвячену 130-річчю відомого олександрійця Дмитра Чижевського. Один екземпляр був розіграний як лот під час лотереї. У нас другий рік поспіль єдиний формат – це Олександрія, місто волонтер. Всі заходи, які ми проводимо їх благодійними і збираємо кошти для Збройних сил України. Заходи організовані силами наших комунальних закладів, це спортивні заклади, заклади культури. Ми не запрошували спеціальних гостей, а вирішили в цьому році обійтися власними силами, і я думаю, нам це обов'язково вдасться. Завершила відзначення дня народження міста концертна програма, яку підготували творчі вокальні та танцювальні колективи міста.